я стала дамкой, теперь даже если вы, допустим, так походите, я могу вас ударить, а шашка так не может. Семирічна Зоряна буквально розгромила у шашки журналіста «Херсон Плюс». Дівчина – наймолодша чемпіонка України у логічній грі. Залюбки пояснює, який хід для нас був провальним. Ну, звичайно, коли так, взагалі вставляють як-то так. Ну, так ще звичайно ходять. Ну, на так вже проіграш. Із-за такого ходу. Тепер так вставити не можна просто. Ну, куди вони походять? Сюди ж. Ну, мені дівчинка так попалась. Ось так попалась. Що так попадаються. У Херсон Зоряна приїхала із Дніпропетровщини разом зі своїм татом, тренером Дмитром Савінським. Мета візиту – стати учасниками першого чемпіонату України із шашок «Бразильська версія». Бажаємо виступити дуже вдало і багато нагород виграти. Чим більше часу ти вкладаєш в шашки, тим більш краще ти граєш. І це вже, я працюю дуже багато, вже 13 рік працюю, і бачу, що було дуже багато в мене талановитих дітей, які протягом часу показали, що талант – це не дуже важливо, бо вони там десь пропускали заняття, і їх наздогнали спочатку, а потім перегнали діти, які просто більше часу приділяли шашкам. На чемпіонат України з'їхалося чимало юних шашистів. Більше півсотні юнаків та дівчат вітали у приміщенні шахово-шашкового клубу. Президент Херсонської обласної федерації шашок Ірина Куколєва пояснює, що на чемпіонаті представлено більше 10 областей. Змагання триватимуть до 15 травня. Чемпіонат буде проходити у 6 вікових групах – до 8, до 10, до 13, до 16, до 19 та до 26 років. Окремо юнаки дівчата. Херсон вже багато років приймає визначні змагання шашок. У нас проходить декілька років підряд. От у грудні був останній фінал чемпіонату України серед чоловіків та жінок з міжнародних шашок. Це головна подія для шашок України. У чому ж особливість шашок «Бразильська версія», пояснює 15-річна Віра Попруга, чемпіонка світу із шашок. У Херсон дівчина приїхала із міста Кам'янське, що на Дніпропетровщині. Є два основних види шашок, які грають в Україні. Це міжнародні та шашки 64. По факту, бразильська версія – це коли на дошці шашок 64 правила з шашок 100. Тобто змішані, можна так сказати. Це і є бразильські шашки. Я шашками займаюся вже більше 9 років, і готуватись до кожного чемпіонату дуже потрібно. Та чи допомагають Вірі шашки у повсякденному житті та навчанні? Чемпіонка говорить – безумовно. Шашки розвивають дуже багато якостей. Наприклад, як дуже гарна пам'ять. У мене був випадок, коли я приїхала із змагань, і на наступний день мені потрібно було йти в школу. Я прийшла, мені не сказали, що треба було вивчити два вірші. Вчителька випадково вийшла до директора на 5 хвилин, я вивчила два вірша і здала на 2 десятки. Чемпіонат із шашок став і майданчиком для херсонських екоактивістів. Ініціатива сортувати сміття на публічних заходах чи не перша в Україні, розповідає Анастасія Юрчук. Просить шашистів уважно придивитися до облаштованих у приміщенні контейнерів. Сьогодні ми хотіли б розказати, що наш неймовірно гарний туристичний регіон, на жаль, потерпає від сміття, а особливо від пластику. Тому на турнірі ви можете побачити ось такі контейнери. У нас буде велике прохання викидати сміття не просто у смітники, але сортувати його. Тому відходи необхідно викидати у контейнери згідно з надписами. Крім такої благородної мети сортувати сміття, екоактивісти побажали успіхів у інтелектуальному протистоянні. Юлія Соломахіна, Ірина Мізенцева, Ігор Галинкевич, телеканал «Херсон Плюс».